Коротко зараз ще увімкнемо південну частину Києва. Там працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Теж були вибухи. Я бачу, що Мар'яна зараз перебуває в укритті, тож тобі слово. Соломія, привіт. Ну, роботою це важко назвати, тому що росіяни постійно заважають взагалі будь-кому працювати. Ми зараз перебуваємо в укритті саме того дитячого садочку, чи біля якого, чи в який. І прилетіло те, що нам надіслали росіяни. Буквально от 2 хвилини тому, хвилину тому, ми чули тут вибухи. Тут зараз перебуває, якщо я можу показати, лише персонал. Але в той момент першої тривоги, коли прийшовся цей удар, нам тут люди сказали, що всіх дітей вивели сюди, вони були всі тут, жодна дитина не постраждала. Якщо минулої години я казала, що місцеві казали про якихось жертв, то зараз вже відомо від поліції і від Червоного Хреста, що жертв немає, є потерпілі. Називають зараз приблизно число 15 людей. Кажуть, що одна людина в лікарні, її шпиталізували. Ну і, власне, я хочу, щоб ви зараз подивилися відео, як виглядає садочок і будинок, який навпроти садочку. Ви можете там, скоріше все, бачити, що у п'ятиповерхівки просто немає стіни однієї. Садочок зруйнований абсолютно вщент. Зараз ми продовжуємо сидіти тут, і я дуже сподіваюся, що подальших ударів не буде. Всі зможуть вийти на вулицю, слідчі зможуть продовжити свою роботу, ДСНСники зможуть продовжити гасити пожежу, і почнуться розбори завалів і допомога людям, кому це потрібно. Соломія.